Вітаю усіх шанувальників справжніх світлих звуків. В ефірі програма «Музична скринька» і з вами я, її ведуча Катерина Філіпчук. Розказують, що в одному індонезькому племені Кара Ботаков дівчина не може вийти заміж доти, доки не навчиться грати на власних щоках та горлі. Невідомо, для чого їй знадобиться це уміння у подружньому житті, проте кажуть, що найбільш приємно відтворювати звук падаючих горіхів у воду. А от наступний колектив вважає, що грати необхідно саме так, аби людська душа отримувала не тільки позитивний настрій, а й духовне надбання. Музика – одна з багатьох уподобань сучасної молоді. Часто у більшості захоплення музикою переростає від щоденного задоволення в спосіб існування, в пристрасть, яка надає життю особливого забарвлення, показує його в іншому світлі. Питання взаємовідносин музики і молоді постає сьогодні як ніколи актуально, адже молоді люди обирають з великого спектру різноманітних напрямків той, який найбільше припав до душі. І нерідко їхній вибір зрозумілий далеко не для всіх. У виборі улюбленого стилю музики у кожної людини є свої вимоги і свої вподобання. Адже ніщо краще не допомагає в напружену хвилину, так як це робить музика. Це такий своєрідний антидот, який втамовує гострий душевний біль, заліковує пекучі рани і зрештою створює певний комфортний світ, в якому завжди можна на певний час сховатися від буденних проблем і негараздів. Кажуть, що на душі, та й в навушниках. До того ж, улюблені пісні можуть виконувати функцію альбому з фотокартками.
тільки от сприймають його не очима, а серцем. Бо саме ці пісні найнадійніше вміють зберігати важливі спогади і найпотаємніші бажання. Дуже часто музика стає початком зародження власного стилю людини, стилю одягу, стилю мовлення і загалом стилю життя. Погодьтесь, дуже важко уявити життя без музики, особливо тим, хто не просто отримує задоволення, а живе нею в кожній ноті, вбачає щось неземне, особливе, що ранку прокидається з нею, а ввечері лягає спати для того, хто творить її. Для того, хто крокує життям в кедах з навушниками на шиї і гітарою за спиною, в ритм улюблених акордів, кому вона часом заміняє сніданок, обід і вечерю. Але є і інша сторона, коли музика навпаки може привласнювати смаки, бачення на життя та людей. Стосовно цього християнська письменниця Єлена Вайт розповідає. Музичні мелодії часто перекручуються і використовуються для гріховних розваг. Таким чином музика стає однією з найбільших спокус. Але шляхетна піднесена музика є дорогоцінним даром Божим. Вона піднімає думки, звертаючи їх до високого і вічного, та просвітлює і оновлює душу. Можливо, наступний твір для вас буде саме таким. Всегда
Хочу сьогодні в нашій програмі розповісти вам про відому співачку Квітку Цісик. Як виявилось, дуже багато людей вважають її голос особливо чаруючим, таким, що здатен торкатися самої душі. Квітка належить до першого покоління українських емігрантів після Другої світової війни, яке народилося поза межами батьківщини. Її батько – вихідці із Західної України. Батько Володимир Цісик – скрипаль-віртуоз, музичний діяч і педагог, концертмейстер Львівського оперного театру. В еміграції викладав у музичному інституті в Нью-Йорку. Музичному мистецтву співачка навчалася з 4 років. З того часу вона завжди мріяла стати скрипалькою, чим і займалась у майбутньому професійно. Та проте згодом в церковному хорі у дівчини виявили дар до співу. Спочатку дівчина виконувала американські твори на замовлення, при цьому розповідаючи усім, що українська музика є дивовижною. Багато хто хотів почути, яка ж та музика є насправді. Можливо, саме це підштовхнуло співачку створити 2 українських альбоми з народними піснями. Народна співачка України Ніна Матвієнко каже, що Квітка Цісик – це незвичайна співачка. Вона зібрала в своїй емігрантській сльозі всі діаманти бажань, краси, генетики всіх, хто хотів жити і повернутися до життя. У 1989 році я вперше в Канаді почула її голос. Їхала в машині сумна, і раптом керівник нашого хору вмикає її запис. Для мене це було так, наче небо відкрилося, поєднання якоїсь давнини і водночас сучасності, чогось такого близького для серця. Перший диск «Квітки» був записаний у 1980 році, другий під назвою «Два кольори» вийшов через 9 років. Ці диски зібрали купу нагород у Канаді, а у 90-му навіть були номіновані на премію «Гремі». І до наших часів її музика надзвичайно популярна. На жаль, співачка не встигла створити 3-й альбом, в якому мали бути колискові для дітей. Кажуть, що записи пісень співачки з Америки українського походження стали однією з рушійних сил здобуття Україною незалежності. Виявляється, що Квітка Цісик лише один раз відвідала рідну землю батьків у 1983 році. Мріяла потім проїхати з концертним туром вже незалежною Україною. Проте ці мрії не судилося збутися, поза як у 98-му році, не доживши 5 днів до свого 45-річчя, Квітка Цісик померла від страшної хвороби – раку грудей. В пам'ять про співачку в Сполучених Штатах Америки засновано фонд підтримки музично обдарованих дітей у Рудольф Стейнер Скул. А в Україні на вшанування пам'яті про Квітку проводяться творчі вечори, кошти яких спрямовуються на рахунок благодійного фонду «Здоров'я жінки і планування сім'ї». На мою думку, незважаючи на досить коротке життя, Квітка Цісик залишила великий слід у житті багатьох людей. Адже це так важливо – жити для інших, робити добро та надихати оточуючих на прекрасне. Цікаво, що кажуть, якщо людина зробила хоча б одну важливу добру справу за все життя, значить вона жила недаремно.
Цікаво, що аби створити музику на сьогоднішній день, зовсім не обов'язково вміти грати на певних музичних інструментах. Цього можна досягнути завдяки новітнім науковим комп'ютерним технологіям, які не зупиняються у створенні нових музичних інструментів для відтворення незвичних мелодій. Наприклад, Nintendo створило на світ інтерактивні музичні рукавички Power Glove, які при підключенні до комп'ютера дають можливість відтворювати звук, реагуючи на вигини фланг пальців, повороти і переміщення руки. Існує також інструмент під назвою ANS. Ви малюєте на скляній дошці чорною стійкою фарбою малюнок, який потім вставляєте в апарат. Пристрій починає повільно простягати його повз дисків, які просвічують ваш візерунок. Спеціальний фотоелемент, виконаний на лампах, вловлює промінь світла, що йде через спеціальні диски, і відтворює свій звук. Цей музичний інструмент був створений ще радянським інженером Євгеном Мурзіним. Також ще є незвичайний електронний сенсорний музичний інструмент. Він являє собою невелику скриньку, а клавіатура складається з двох металевих смужок. Тональність звуку змінюється дотиком одного або декількох пальців. Тобто тональність залежить від сили натискання, яке визначається площею ділянки шкіри, яка визначається сенсором. До того, шкіра кожної людини відрізняється своїми жировими особливостями, і ця відмінність може становити різницю в десятки і сотні разів, що також впливає на отриманий звук. Наука не стоїть на місці і, можливо, незабаром потішить нас новими незвичайними музичними інструментами. Ну а далі я пропоную вам прослухати музичний твір, який, можливо, підніме вас думками до великих небес, де можна відчути себе вільним і щасливим разом із великим творцем.
Шановні друзі, час програми добігає до свого завершення, але це ще не все. Хочу вам повідомити, що незабаром від нашої програми «Музична скринька» в Києві буде організовано музичний концерт. Якщо ви хочете прийняти участь у ньому, пишіть за адресою music@hopchannel.info. Ну а на сьогодні я з вами прощаюся. Бажаю гарного настрою під час наступного тижня та успіху у всьому. До зустрічі!